Добрый вечер. Мы продолжаем Бугунь. Я Роман Спиридонов. И говорим мы сегодня о бюджете, который депутаты, несмотря на задержку и обсуждение на комитете долгое, которое задержалось на час с лишним, все-таки приняли бюджет. И теперь главная смета страны, согласно расчетам, предусматривает доходы в 1 триллион 92 миллиарда гривен с расходами в 1 триллион 328 миллиардов гривен. Дефицит бюджета составит 5,5% ВВП. Рост экономики, по прогнозам авторов этого документа, ускорится на 8,5% по сравнению с этим годом, а инфляция немного замедлится до 7,3%. С 1 января минимальная зарплата вырастет на 20% до 6 тысяч гривен, а курс национальной валюты будет на уровне 29 гривен 10 копеек. Министр финансов Украины Сергей Марченко назвал главную смету страны антикризисной и добавил, что главным принципом была сбалансированность. Давайте послушаем его заявление. Що в Міністерстві фінансів немає друкарського верстату, який друкує гроші. Ми б з радістю хотіли підвищити в разі зарплати і медикам, і освітянам, і нашим воїнам, які тримають оборону нашої країни. Але ми повинні тримати баланс і виходити з реальних можливостей нашої економіки. Тому я прошу вас підтримати сьогодні цей проект державного бюджету. Країна має увійти в новий рік з чинним бюджетом, аби мати інструмент для трансформації країни. Начнем мы разговор о бюджете страны с политическим экспертом и магистром государственной службы Валерием Клочком. Он с нами на связи. Добрый вечер. Добрый вечер, витаю вас. Вы согласны с оценкой Сергея Марченко, что это антикризисная смета? Ну, до певної міри так, тому що, в принципі, ми зараз перебуваємо в доволі складній економічній ситуації, не лише ми, а й весь світ. І виходячи із реалій, будувався цей документ. Звісно, мене там тішить макропрогноз на рівні 4,6%, тому що МВФ і Світовий банк дещо малював іншу цифру, фактично в 2 рази меншу. Да, вони показують ріст, так і в багатьох країнах, так само і в Україні. І я, звісно, розділяю оптимізм пана міністра, але мені хотілося б, щоб лише щоб розділяти цей оптимізм, а щоб він був втілений в практичній площині на наступний рік. Тобто, щоб цей заявлений показник 4,6% росту внутрішнього валового продукту, він був відповідний реаліям. Тоді ми матимемо дохідну частину на тому рівні, яка вона закладена, трошки більше 1 трильйона гривень. Звісно, питання стоятиме з дефіцитом, але це окрема історія. Тому то дійсно, якщо це так відбудеться, це буде непогано. І в умовах кризи це дійсно буде антикризовий документ. Тому що дуже непогана там є складова в цьому документі, це та частина, яка була реалізована і в цьому році, мається на увазі проєкт «Велике будівництво», який дійсно у 4-му кварталі дуже суттєво сповільнив падіння внутрішнього валового продукту. Прогнози будувалися на рівні 10-11% по 4-му кварталу, а є суттєве уповільнення. Будемо бачити, як буде по підсумках року, але можна говорити, що економічний ефект від цього проєкту був. Звісно, що хотілося б мати більше таких проєктів, на увазі економічно стимулюючих, для того, щоб збільшувати дохідну частину. Але знову ж таки, будемо бачити, тому що є багато інших проблем, як то і ФОПи, які сьогодні бастували під Верховною Радою, намагалися навіть наметами стежки розвернути. Це, що стосується адміністрування податків, боротьби з контрабандою і так далі. Проблем дійсно дуже багато, тому цей документ, відповідно до реалій, які є, я вважаю притомним. І дуже суттєвий момент, хочу зважити на що. Наш фінансовий документ в дуже великій мірі залежить від світової економічної ситуації. Світова економічна ситуація дуже невтішна. І з 1 січня нема жодного прогнозу, що коронакриза припиниться, пандемії не стане і економіка почне миттєво відновлюватись. На це треба зважати. Не можна жити якимись ілюзіями, що, мовляв, ми від світу відмежовані, ми можемо зробити все, що завгодно. Так, я доволі критично оцінюю використання ефективного потенціалу України, але з таким підходом в управлінні, на превеликий жаль, не дуже ефективним. То документ такий справді може бути на наступний рік. Кстати, по поводу пандемии, как раз в этом бюджете нет специального фонда
связанного с борьбой на коронавирус, хотя о необходимости его говорили многие депутаты. Впрочем, как и критиковали то большое строительство, о котором вы говорили, потому что часть денег из Министерства здравоохранения была направлена на строительство дорог. Как вы оцениваете именно вот такой подход к формированию бюджета без специального фонда для борьбы с пандемией? Ну, давайте ми все-таки торкнемося вже спочатку великого будівництва, про яке ви слушно зауважили. Гроші були забрані з ковідного фонду, а не з Міністерства охорони здоров'я. І дійсно комунікаційно це була помилка уряду, що вони включили з самого початку туди гроші, які були спрямовані потім на будівництво доріг та відновлення шкіл, дитячих садочків і будівництво стадіонів. Це комунікаційний промах дуже серйозний. Але там була одна суттєва проблема, яка, на думку уряду, дала саме використання ковідного фонду дало змогу вирішити її. Це освоєння грошей, які отримали з Газпрому. Ну, але це окрема історія, я б її залишив би за дужками. Поряд із тим ми повернемося до ковіду і ковідного фонду. Як показав сам ковідний фонд, як на мене, то його використання було мало ефективним. В тому плані, що швидкість, з якою освоювали гроші на реконструкцію лікарень, закупівлю обладнання і все інше, вона не надто задовільняла вимоги, які диктувала нам пандемія. Зовсім іншу картину ми маємо зараз, коли ми отримали фактично другу хвилю, хтось називає її першою хвилею, я маю на увазі восени, коли почало суттєво збільшити захворюваність, коли ми отримали першу 1000 спочатку, потім 5000, потім 10 тисяч, ми вже звикли до цієї цифри. Зараз зовсім по-іншому змінилися підходи до обладнання ліжкомісць, придбання концентраторів кисневих і так далі. Зовсім по-іншому. І сьогодні звіт уряду, міністр охорони здоров'я звітує про те, що майже 20 тисяч ліжкомісць є вільних, які обладнані киснем або концентраторами для того, щоб приймати важких хворих. Я хочу вірити, звичайно, в цю статистику, бо вона тішить. І дійсно мало зараз сигналів, вони все менші про те, що лікарні не справляються з прийомом важких хворих. Хоча кількість важких хворих на коронавірус, вона серйозно зростає. Якщо брати попередній місяць, то вона зросла десь вдвічі. Тому можна до певної міри говорити з якоюсь там натяжкою, що сьогодні система охорони здоров'я справляється з тим потоком хворих, який є. Але це не виправдовує ситуацію, що дійсно карантин вже треба було б вводити, так як це роблять інші країни. Італія, Туреччина, Франція, навіть Швеція вводять комендантську годину, і низка інших країн даються до дуже жорстких заходів саме в період новорічних свят і просять обмежити пересування, зустрічі, соціальні контакти і так далі. Тому на наступний рік створення нового ковідного фонду, я вважаю, що дійсно не треба його робити, бо ми отримали лише купу скандалів. І це все обговорюємо, і влада побачила, що тут не важливо, де перебувають гроші, важливо те, наскільки ефективно їх використовуєте. Навіть вже, що стосується, наприклад, великого будівництва, відбуваються певні заявки на проведення тендерів на виконання робіт. Так само і в Міністерстві охорони здоров'я повинні розуміти, що ці процедури треба робити набагато швидше. Чому така у нас історія виникла? Я не одного разу говорив уже, що система ProZorro, яку дуже нахвалювати любить і попередня влада, і нинішня влада, що вона дає якусь там серйозну економію, як на мене, це інструмент доволі сумнівної ефективності, бо він лише ускладнює процеси проведення тендерів, не сприяє серйозному пониженню цін на придбання робіт, товарів і послуг за державні кошти, натомість також не сприяє він боротьбі з корупцією як такою. Як на мене, це доконаний факт. Поки що на це не хочу звертати увагу. І саме через таку довгу процедурність цих моментів виписування специфічних умов до учасників тендерів ми маємо багато предмету для дискусії доволі такої нездорової в частині того, що ми звинувачуємо владу в її корупційних діяннях. На ці точки реперні треба звертати обов'язково увагу. Поки що я не чую жодних таких ініціатив. Тому з огляду на існуючу модель, яка в нас є, законодавчого регулювання на витрачання грошей із Міністерства охорони здоров'я, інших відомств, велике будівництво, процедура відбувається притомно, так як вона може бути. Хоча я не вважаю її надто ефективною. Тому і створення ковідного фонду, в принципі, добре, що не було зроблено. Хоча на початку пандемії самої, коли ця ідея звучала, я підтримував
це створення ідеї ковідного фонду, і покладав великі надії, що уряд ефективно і швидко буде використовувати, бо там є змога обходити так уже доволі прискіпливо ці тендерні процедури, пришвидшувати закупівлю різного обладнання, необхідного для лікарень, захисних масок, ліків і так далі. Ну, на жаль, так не відбулося. Тому це дійсно велике недопрацювання уряду в цій частині, і на це, звісно, треба звертати увагу. Тому я не вважаю, що ковідний фонд на наступний рік взагалі повинен бути. Принаймні, ми уникнемо певних скандалів в цій частині, так це правда. За счет чего мы будем пополнять бюджет? За счет чего он будет формироваться? В основній частині свій бюджет буде формуватися за рахунок збирання податків і зборів. Це левляча частина, це більше 900 мільярдів гривень, це дуже серйозно, та інші неподаткові надходження не дуже великі. І також суттєві надходження фінансування, точніше, до державного бюджету, це інше вже від поповнення його, це запозичення. У наступному році уряд планує запозичити більше 700 мільярдів гривень. Близько 200 мільярдів гривень запозичуватимуть на зовнішньому ринку. У того ж самого Міжнародного валютного фонду, Європейського банку реконструкції і розвитку, Європейського Союзу, інших фінансових установ і урядів. Сума там не дуже велика. Наприклад, якщо брати Міжнародний валютний фонд, то там сума трохи більше 40 мільярдів. Решта запозичень, це близько 500 мільйона, будуть здійснені на внутрішньому ринку через реалізацію облігацій внутрішньої державної позики. Ми мали певні проблеми з залученням коштів на кінець цього фінансового року, саме через пониження ставок облігацій внутрішньої державної позики, за рахунок чого вони втратили привабливість до інвестора. Низька ставка, відповідно, низька ліквідність, відповідно, знижений попит і кількість грошей, які залучали, вони постійно зменшувалася. Міністерство фінансів пішло дещо іншим шляхом на кінець року. Воно дослухалось до порад експертів і до порад того інституту, в якому я маю честь працювати. Ми також виказували цю пропозицію, тому що за умови підвищення, хоча б невеликого, але ставок за ОВДП, можна було залучати кошти. І це треба робити, тому що дефіцит сконстрованого бюджету навесні, він доволі серйозний, близько 300 мільярдів гривень, а видатки потрібно виконувати. Інакше, як не позичати гроші для того, щоб виплачувати пенсії, зарплати бюджетним працівникам, не можна. Не можна не здійснювати ці виплати. Це потрібно розуміти. Відтак, єдиним інструментом, який би дозволив забезпечити розрив покриття цього дефіциту, це саме були внутрішні запозичення. Підвищення ставок за облігаціями внутрішнього державного позику дало змогу залучати більше коштів наприкінці фінансового року. Така сама тенденція буде зберігатися і на наступний рік. Звісно, це спричинить до певної міри інфляцію. Підвищення попиту на ці цінні папери, воно провокуватиме її. Але за підрахунками тому ж Національного банку, Міністерства фінансів, то ті дані, які я читав, от буквально останньо знайомився з ними, я тут з ними не можу не погодитися, цей рівень інфляції буде десь в межах 7%. Якщо така інфляція збережеться на ринку, я вважаю це абсолютно нормальним. Ми зможемо залучити гроші і в такий спосіб виконати дохідну частину, яка запланована. Але є одна суттєва проблема, про яку ми говоримо. Це дефіцит державного бюджету. Ви про це щойно нагадували, пане Романе, це близько 257 мільярдів гривень. Ці гроші також потрібно буде десь шукати в наступному році. Завданням уряду і влади буде не просто виконання дохідної запланованої частини відповідно до того документу, який був сьогодні ухвалений, а й забезпечення дефіциту бюджету. І тут питання, за рахунок чого можна його забезпечити. Залишається притчем во язицях і дійсно проблематикою дуже серйозно робота митниці. Бо якщо, наприклад, по Державній податковій службі можна говорити, що за останні півроку ДПС почала справлятися своїми завданнями і перевиконувати плани. Були місяці, коли вони виконували плани на 147% навіть. Звісно, що закидають через те, що не виплачується зворотній ПДВ, але не така його велика сума, як до виконання. Адміністрування справді покращилося, але залишаються проблеми і запитання до роботи самої митниці. А митниця формує доволі серйозні надходження. Якщо брати, наприклад, за добу, митні органи перераховують до державного бюджету близько 1 мільярда гривень, плюс-мінус. Звісно, що і митниця доволі в'яло виконує свої показники кожного місяця з великою натяжкою. Об'єм контрабанди щороку обчислюється в Україні порядка 4-5 мільярдів доларів. Це сума, яка еквівалентна більше 100 мільярдів гривень.
це вже фактично покриття половини дефіциту бюджету, про який ми говоримо. Тому можливо, знову таки з року в рік ми говоримо про боротьбу з контрабандою, але це один із механізмів, який може забезпечити фінансування дефіциту бюджету. І наступний – це також адміністрування внутрішніх податків, тому що це дуже серйозна, в Україні дуже серйозна проблема саме із цим злощасним податком на додану вартість, який то потрібно повертати, то не потрібно повертати, то блокування податкових накладних. Дуже багато відбувається недобрих речей, які не подобаються і бізнесу, і державному підприємництву. Тому як буде тут працювати саме Міністерство фінансів, наскільки ефективно буде адмініструвати податки, збирати їх і чесно, прозорити, підходити до виконання своїх функцій, буде багато в чому залежати саме виконання і частини, яку ми називаємо дефіцитом бюджету на наступний рік в розмірі майже 10 мільярдів доларів. А к нашему разговору подключается политолог Андрей Кучер. Добрый вечер. Добрый вечер. За бюджет Украины проголосовали 289 народных депутатов. 225 голосов – это монобольшинство. Довіра 20, За майбутнє 21, Батьківщина 12, внефракционный 11 голосов. А вот оппозиционная платформа «За життя» и Европейская солидарность и «Голос», по-моему, не дали ни одного голоса. Почему такой расклад? Впрочем, мы же понимаем, что здесь очень большая политическая составляющая в вопросе бюджета. И понятно, что здесь не может быть единого мнения. Характерно то, что весь день сегодня монобольшинство показывает действительно свое единение и работу, потому что предыдущие голосования они также голосовали практически в унисон. То есть мы можем точно сказать, что какой-то внутренний процесс и сильный стимул заставил монобольшинство голосовать заодно, в том числе за бюджет. Что касается других партий, мы знаем, что я вот следил за Facebook-страницей, за разного рода политиками, которые точечно отображали какие-то свои победы в данном бюджете. Соответственно, я могу сказать точно, что никто не хочет ставить подпись под бюджетом, дабы потом в следующем году не нести рейтинговую ответственность за какие-то неудачи. То есть это такой стандартный политический ход, когда мы как бы против, ну, в общем-то, и за. Но табло все показало, поэтому они с себя политическую ответственность снимают за этот бюджет. В следующем году мы точно можем констатировать, что бы ни случилось, и найдутся политические силы, которые скажут, что они предупреждали об этих неудачах, и то, что произошло, это вина исключительно монобольшинства. То есть это исключительно политический, тактический шаг. А какой такой стимул, о котором вы говорите, заставил монобольшинство объединиться и проголосовать? Вы знаете, тут очень широкий диапазон. Это только инсайт может сказать наверняка. Но, как правило, вот еще если мы вспомним самое начало вхождения депутатов в каденцию нынешнего парламента, то был такой себе пан Богдан, да, который всегда умел морально очень сильно давить на депутатов. Затем мы помним скандалы про оплату за разного рода законы и так далее. Поэтому финансовые стимулы. Поэтому все может быть. Давайте вспомним того же самого представителя, лидера радикальной партии, который в прошлом созыве очень ярко показал, насколько финансовый стимул может давлеть над своей партийной позицией, когда буквально за несколько часов Ляшко кардинально поменял свою позицию. Поэтому я не берусь констатировать, что было в основе данного решения, но то, что был стимул, это факт. И я думаю, что, кстати, этот стимул, он шел в большей степени из офиса президента. Как вы оцениваете, насколько качественный этот документ и когда уже стоит ждать следующих поправок, изменений? Я могу точно сказать, что декларирование о том, что данный бюджет 2021 есть бюджетом развития, я с этим не согласен. Я все-таки считаю, что это больше бюджет баланса. Он даже не бюджет реализма.
это именно бюджет баланса, поскольку все статьи сокращены и, да, подведено больше в сторону профицита, но это скорее не профицит, а просто баланс. Я не знаю, как по-другому подобрать просто слово, поскольку развитие — это когда мы вкладываем инфраструктуру, это когда инвестирование, это когда есть стимулирование внутреннего рынка, когда, опять же, внутренний бизнес каким-то образом стимулируется. Но этого всего не заложено в бюджете. Мы опять говорим о том, что у нас стандартная медицина ввиду вируса будет достаточно существенно датироваться. Мы говорим о том, что социальные выплаты будут увеличиваться. Опять же, это не про развитие, это проедание. Извините за вот такое сравнение, но это правда. И поэтому ни о каком бюджете развития речь не идет. Будут идти стандартные программы, которые уже запущены в этом году. И, скорее всего, в новом году мы не увидим каких-то новых инфраструктурных больших проектов, потому что на них просто нет в бюджете средств. А если и будут, то это, возможно, будут перенаправлены средства из каких-то, возможно, кредитов или же инвесторов, но это мелкие проекты. В целом это точно не бюджет развития. И, кстати, вот можно сказать даже по бюджету Киева, да, который там несколько миллиардов гривен получается профицит, та же самая история. Ни о каком развитии речи не идет. Это исключительно баланс, сокращение расходов, увеличение на медицину, на образование и на социальную часть, потому что в Киеве тоже предусматривается повышение зарплат бюджетникам до 25%. Поэтому мое резюме таково, что это не бюджет развития, а бюджет баланса. Валерий, поправьте меня, если я ошибаюсь, но, по-моему, статья финансирования оборонного сектора как раз-таки возросла. Или до 6% ВВП. Якщо брати в відсотковому співвідношенні, то так, але ж і ВВП впав. Тут доволі маніпулятивне порівняння, не можна так порівнювати, тому що якщо брати, наприклад, порівняння з попереднім роком, то фінансування, яке передбачено саме на Міністерство оборони, воно дещо зменшилось. Але там збільшилось суттєво фінансування на головне управління розвідки Міністерства оборони. Тому що загалом можна говорити, що сума грошей, які спрямовані саме на оборонку, виключно Міністерства оборони, вона залишилася приблизно на тому самому рівні, навіть трішки більше. Дещо збільшене фінансування на Службу безпеки України, яка також відносить до галузі оборони, та на Міністерство внутрішніх справ. Там є ріст, правда. По цих всіх силових відомствах, і от навіть сьогодні з критичної точки зору виступали представники опозиційних сил до чинної влади і говорили, що це бюджет силовиків, бюджет чиновників, так вони називають, і вони до певної міри праві, тому що дійсно збільшення видатків саме на чиновницький апарат у цьому бюджеті доволі суттєве і серйозне. Є певне зменшення, наприклад, фінансування соціальних видатків, про що слушно говорить пан колега мій Андрій. Да, дійсно, наприклад, на виплату субвенцій, субсидій, є певне зменшення на рівні майже 2%. Це не дуже приємна історія. Добре, що не найбільше. Це мінус 500 мільйонів по року буде. За рахунок чого це досягається? За рахунок, чому так виходить? У нас збільшена мінімальна заробітна плата. Відтак умови субсидіяння не змінюються, а кількість субсидіантів зменшується. Так само проводиться додаткова верифікація претендентів, якщо ви там проживаєте і у вас член сім'ї працюючий. Тобто більш жорстко підходять до цього питання. Тут є і плюси, і є мінуси. Плюси в тому, щоб не зловживали, наприклад, цими речами. Але повертаючись до оборонки, то там фінансування, да, дійсно трохи навіть і збільшення. Якщо враховувати, знову ж таки, ГУР, наголошую, бо саме Міністерство оборони, воно має дещо менше фінансування, ніж в минулому році. Ну, а есть в этом экономическая или политическая целесообразность? Андрей, как вы думаете? Ну, конечно, есть. Я вообще сторонник того, что сейчас у нас больше политики, нежели экономических каких-то факторов или мотиваторов в развитии государства, к сожалению. И тут надо понимать, что когда мы говорим в принципе, о бюджете, то очень часто, скажем, эти торги, они всегда заканчивались тем, что крайним оставались, скажем, граждане Украины. Сегодня же мы видим, что есть четкая позиция по социальному направлению, и ее кто-то явно отстаивает. И я все-таки склонен думать, что это офис президента, и надо отдать должное, это такая линия, которая с самого начала, она неизменна. То есть с самого начала
обсуждении бюджета, и самый первый, когда еще подавал Шмыгаль, который Верховная Рада, если помните, очень сильно раскритиковала, даже сами соратники «Слуги народа», то социальная составляющая всегда была неизменна, то есть она была достаточно существенна. Поэтому если мы говорим про оборонку в том числе, то понятно, что это есть must-have, который обязан быть в нашем бюджете, как в воюющей стране, как, собственно, медицинский, вернее, бюджет на медицину и увеличение этих статей, потому что это вызов времени. Поэтому я и говорю, что это даже не бюджет реализма, а бюджет исключительно баланса. Но у меня вопрос, и я думаю, что экономисты точно так же задают абсолютно аналогичный вопрос, как страна будет зарабатывать, за счет чего будет работать внутренний рынок. Сейчас мы видим, что ФОП заблокировал, и сегодня Киев полностью стоит из-за того, что пришли ФОПы со своим требованием, со своим видением, что будет происходить с налогом. Будет ли продолжаться фискализация, которую Гетманцев продолжает толкать, хотя мы видим, что есть противостояние и среди экспертов, и среди самых ФОПов, и со стороны даже представителей «Слуги народа». Поэтому вот меня больше интересует, за счет чего мы будем зарабатывать. То, что мы умеем проедать, мы уже 28 лет это убедились в этом, сыты. А как мы будем зарабатывать? Потому что мы же понимаем, что и осталась сфера IT, точно так же, которая очень перспективна в данных условиях, и Украина все равно остается центром IT в Европе. Как это будет? Кто будет это стимулировать? Недавно заявили про, опять же, вернулись к вопросу няням инвестиционным, что вот уже будет создаваться ПСК, которая будет вести этих инвесторов. На каких принципах это будет? За счет чего? Что мы меняем в судебной реформе? И почему инвестор должен здесь остаться? Поэтому, знаете, тут мы начинаем всегда с того, хороший или плохой бюджет, но все равно мы приходим к тому, что должно быть комплексное решение. И основное — это воля власти. Вот когда есть воля власти, все получится. На данном этапе мне трудно сказать, насколько это, скажем, закономерно, планомерно и насколько это сбудется. Ну, нашу IT-сферу немного, так скажем, простимулировал и Александр Лукашенко, самоназначенный президент, потому что благодаря его политике многие белорусские айтишники поехали к нам развивать эту отрасль. А если говорить о том, насколько серьезная ситуация сложилась с ФОПами, насколько обоснованы их требования, Валерий, как вы считаете? Ну, це також дуже відносне таке, знаєте, судження, тому що все-таки треба розбиратися в проблематиці ФОПів. Немає проблеми ФОПів. Є проблема використання цього виду господарської діяльності, чи цієї системи оподаткування середніми та великими бізнесменами для приховування податків. Ось в чому проблема. Проблема в тому, що Державна податкова служба, я не випадково на це натякав, вона повинна адмініструвати добросовісно сплату податків. Тому що якщо, наприклад, ми, давайте повернемося до того закону, який, власне, був ухвалений. Нагадаю глядачам і слухачам, що законопроект, який саме стосується діяльності ФОПів, був підготовлений саме за ініціативи Зеленського урядом, який передбачав і збільшення об'ємів виручки для підприємців першої, другої та третьої групи. Він в останній редакції був переглянутий і прив'язаний до мінімальної заробітної плати, але номінально приблизно залишився на тому рівні, що і було. Для другої групи 5 мільйонів на рік, для третьої 7 мільйонів на рік. І також відтермінував введення касових апаратів для тих, хто працює в певних категоріях, але і за певних умов. Але, наприклад, для такого виду діяльності, як туристичний бізнес, туристичні оператори, ресторанний бізнес і інші, то він взагалі прибрав будь-які обмеження. І в мене виникає запитання, а чому? Тому що саме оця галузь, про яку ми говоримо, вона дуже часто і прикривається фізичними особами-підприємцями. Наприклад, в ресторані їх може бути зареєстровано кілька, і не тільки в ресторані, і інших підприємств, які займаються абсолютно різними видами діяльності. І в нього, в таких підприємств може бути оборот не 7, а 17 і 70 мільйонів гривень на рік, але в них зареєстровано 100 ФОПів, і вони успішно працюють. Оце є проблематика. Тому, коли сьогодні ФОПи бастують, вони ж, вибачте, виставляють вимогу яку? Давайте ми будемо жити так, як і жили, нехай влада нас не чіпає. От приблизно так це виглядає. Не трогайте і все. Ми працюємо, як працювали. Друзі, так не може бути. Не може існувати, наприклад, певна категорія тих, хто займається господарською діяльністю, незалежно від влади. У владі є певні правовідносини, ФОПівці вимагають
від влади захисту. Влада укладає податками всіх нас для того, щоб ми могли б здійснювати соціальну функцію держави і перерозподіляти на соціальне забезпечення незахищених верств населення, пенсіонерів і так далі. Ну це прописні істини. Без цього не можна. Сьогодні натомість ФОПи вже почали висувати не стільки економічні, а скільки політичні вимоги. Тому тут і питання стоїть. Якщо ви виходите і відстоюєте виключно свої економічні, фінансові, фіскальні вимоги, так, нема питань. Але коли ви вже заявляєте про те, що ви будете вимагати відставки уряду, бо вони не виконують вашу вимогу, щоб вас залишити в спокої, це вже політичний текст. І прямо про це говорять керівники, організатори цих масових акцій протесту. Заявляйте свою політичну вимогу, але не прив'язуйтесь до ФОПу. Тому що цільова аудиторія цих протестувальників дуже вузька. Як правило, ті, хто зайнятий в підприємницькій діяльності, їх там немає, тому що вони виконують роботу. А ті, хто постраждав, уже потерпів від цієї діяльності, вони приходять, долучаються до акцій. Тому тут дуже багато маніпуляцій в сьогоднішніх діяннях було. І що стосується ФОПів, ще раз наголошую, природа проблеми не в тому, скільки визначили їм доходів, податків і все решта, а проблема в тому, як використовують цю систему оподаткування недобросовісні платники податків. Ось в чому проблема. І тут ДПС повинна розумно підходити до адміністрування податків такими недобросовісними платниками. Штрафувати, наказувати, забороняти навіть їм зовсім вести господарську діяльність. Тоді подібних акцій протесту не буде. У нас остается буквально 2 минуты до конца эфира, хотя вопрос, может быть, и прозвучит как объемно, но хотелось бы вот услышать все-таки вашу оценку. Как вы оцениваете бюджет с точки зрения деоккупации наших территорий? Вот достаточно ли там предусмотрено финансирование тех министерств, ведомств, которые занимаются деоккупацией, Андрей? По моему мнению, вопрос философский, но с политической точки зрения однозначно нет, быть не может достаточно средств. У нас есть только отправная точка, это успешная Украина, которая будет стимулировать людей на оккупированных территориях приезжать к нам, работать, жить и полностью тут обучаться и так далее. Поэтому тут вопрос комплексный. И то, что я вижу, опять же, бюджет проедания, он никогда не приведет к тому, чтобы стимулировать людей на оккупированных территориях приезжать к нам, к сожалению. Но мы над этим работаем, и я думаю, что все будет хорошо. Валерий? Да, я ось буквально зараз уточняю цифру. Наприклад, надання щомісячної адресної допомоги внутрішньо переміщеним особам для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг, залишилося на тому самому рівні, що і в минулому році. Це рівень 3 мільярди гривень. Це найбільші видатки, які взагалі передбачені саме для таких осіб. Що стосується, наприклад, реінтеграції міністерства і інших, то там ці суми взагалі смішні, вони в десятки разів менші. Тобто там суми обчислюються сотнями мільйонів гривень. Звісно, що в умовах такої антикризової політики щодо підходу до формування бюджету, то хотілося б бачити, але навряд чи можна було б передбачити більші суми. Як буде далі, мені важко зараз прогнозувати, і я детально вивчав цю історію, про яку ви саме говорите, вона мені була цікава. Грошей та мало, вони залишились на тому самому рівні, що в минулому році. Тому коли запитають, що очікувати на наступному бюджетному році, я говорю, друзі, дивіться, ось 2020 рік. Це калька буде 2021 року. За умови, що ріст ВВП буде відповідно до тих макропоказників, які нам показали сьогодні Міністерство фінансів та Міністерство економіки. Якщо так відбудеться, тоді ми матимемо картину аналогічну цьому поточному році. Благодарю вас, благодарю за то, что нашли время для того, чтобы подключиться к нашему разговору. А наше время в эфире подошло к концу. Мы прощаемся с вами, но не переключайте наш канал, потому что буквально через несколько минут в нашем эфире «Прайм» с Айдаром Муждабаевым.